Ми вимушені завершити сезон трошечки раніше, ніж ми планували, саме за рахунок того, що наші будівельники вони мають зайти до приміщень всередині театру. Це буде насправді ремонт всіх глядацьких фоє косметичний. Там у нас є деякі моменти. Ми собі вирішили, як зробити сучасним і більш красивим наш театр для глядачів. Разом з нашою головною художницею, з Юлією Заулічною, буде деяке оновлення. Окрім цього ремонту косметичного, грецька зала буде відновлений паркет, відбудеться також ремонт, всі сходи будуть відремонтовані. І голова Одеської обласної адміністрації, коли він приїхав до театру, до речі, саме Сергій Рафаїлович, він не лише з інспекцією приїжджає до театру, а навіть, але він, ну, він бачив практично весь репертуар, він завжди приходить і на прем'єру. І на вистави приходить, не тільки на ремонт. Ні, не тільки на роботу, а відпочиває в нашому театрі. Так. І він доручив замінити повністю крісла в глядацькій залі, провести оновлення, оновити одяг сцену, ну це лаштунки, які закриваються, і ми це теж будемо замінювати.